чувстве? Каково находиться на работе? 29 жовтня на 71-му році життя помер незмінний художній керівник українського театру Ігор Равицький. За 30 років служби у театрі Равицький поставив понад 30 вистав для широкої публіки. Останніми роками Ігор Миколаєвич активно працював над створенням і просуванням малої альтернативної сцени театру за участю молодих режисерів. Нездійсненою мрією Ігоря Равицького стала вистава за мотивами роману Ільфа та Петрова «12 стільців». Прощання з Ігорем Миколаєвичем відбудеться у вівторок, 31 жовтня, об 11 годині, у холі Українського театру.